Fox wants. Мудзарас контратака. Кенія! Кенія! Свіжий Кенія! Не зупиняє його зараз там Тора. Знімає площу поза грою. Кенія! І забуває зараз Кенія м'яч. Кенія, який зараз тільки на вийшов, забуває м'яч у ворота харківського металіста. 2-1. 2-1 на користь болівальників. Леван Кенія. Розібрався в цій ситуації. Блискуче просто. Дивимося. Тут Кенія набрав швидкість. Наздогнав вже зараз тут Едман. Кенія віддав передачу, як легко. Штілич. Немає положення поза грою. Штілич спокійнесенько зараз обійшов у цьому епізоді. Спокійнесенько обійшов у цьому епізоді, подивіться, Штілич, як подивився один бік, а віддав передачу зовсім інший, на хід. І Кенія забиває м'яч. 2-1. 2-1, і зараз там трохи більше 10 хвилин у харківського клубу для того, щоб виправити ситуацію і вже їм проявити дух. Петро повернувся до складу, зараз яка помилка, передача від лобкового п'ятою, Лукас в одному майданчику, м'яч можна пробивати, чи буде легко? На 6-й хвилині зустрічі Карпати відкривають рахунок у цьому матчі. Нібито не закінчувалося кубкова дует з металістом. На неймовірному піднесенні львівський клуб, і вони вже попереду. Ну що ж, забуває Леван Кенія. Чудово підключився до цієї. Ось дивимося цю помилку. Кирило Петров не зрозуміло, навіщо тут почав обігрувати Гладково, а як Гладков гладкий п'ятою зіграв. Ну і потім Кені опинився на ударній позиції після ось цього пасу від Лукаса. Кені просто по-професорськи розібрався, прокинув м'яч повз Лисицького, зміг тут ще одного захисника. Виконання Карпа. Ксьонц. Ксьонц до тепло віддає Гладкий. Лукас на Ксьонца знову. Шикало обігає Ксьонц. Зривається в штрафний майданчик. Кенія! Кенія! Треба бити! Це гол! Леван Кенія! Друзі, це гол імені Ксьонца. Це гол імені Ксьонца, який відзахищався, підключився до атаки, обіграв Ванчі Шикова. Один в один чемпіонаті України. Це мало кому вдається насправді зробити. Нащинок Корзанак обійшов він македонця і віддав класну передачу на Левана Кенію. Кенія у святкуванні гола ще не отримав на горіхи від власних партнерів, але тим особливо не переймається. Він робить рахунок 2-0. Ось ще раз подивіться, як тут зіграв Ксьонц. Мованчі Шиков так лише номер читав на футболці Ксьонца. І Ксьонц зайвий раз підтвердив, що на правій кромці у чемпіонаті України є одним з найкращих. Друзі, ну щось не ладно у штрафному майданчику Волині сьогодні. Ну, не діє цей механізм захисту голови. Майданчику останнього удару. Десь вивести на ударну позицію партнерів. Десь дається, але немає. Останнього, можливо, зараз буде. Ну що, 3-1. 3-1 Леван Кенія. Леван Кенія робить рахунок 3-1 і все закономірно. Таки вивели, виходить на ворота і мусив би бити з усієї сили. Але дуже хитро зараз ще лише відіграв. Тут голу не було, але вчасно опинився Кенія на добиванні. 3-1. Чи не запізно? Чи не запізно? Дивився на годинний постав, мабуть, десь теж думав ті ж слова, так чи не запізно. Ось цей перший м'яч для Карпати.